Так, у калинівці формують гум-вантаж для захисників бахмутського напрямку. Їжу та теплі речі оборонцям збирали мешканці кількох громад. Віктор Бородій приїхав із Корделівки. Від мешканців села передає випічку та готову продукцію. Зібрали допомогу нашим бійцям, які боронять наші рубежі і відбивають орків. Голубці, деруни, печиво, випічка, котлети. Все домашнє виробництво і своїми руками люди робили. Суспільному розповідає, до цієї поїздки готувалися особливо. Один із мешканців села передав пакунок-сюрприз. Тушонки в реалітетному чемодані, запечатав його, і навіть з ключами передав цей чемодан і просив передати нашим бійцям. До формування вантажу долучилися й учні та працівники навчальних закладів. Захисникам бахмутського напрямку передають випічку та м'ясні закрутки, каже староста Пиківського старостинського округу Василь Скічко. Напекли пирогів з горохом, з маком, напекли з яблуками, чай, каву передали, печиво, кашу з м'ясом консервують, роблять тушковану рибу, тушковане м'ясо роблять. Приготували та відправили на фронт через наших волонтерів більше 4000 півлітрових баночок тушкованого м'яса та м'яса з кашею. Закрутки, пиріжки, печиво, фрукти, хліб, а ще шанцевий інструмент, термобілизну та шкарпетки. На фронт повезуть волонтери Калинівського осередку Всеукраїнського об'єднання учасників бойових дій та ветеранів АТО. Ми зараз веземо хлопцям, щоб їм було тепленько там. Дуже багато шкарпеток, в'язаних шкарпеток, шкарпеток таких магазинних. Хлопці просять шансовий інструмент. То утеплювач треба, то плівка треба, то скоби треба, то цвяхи треба. Ну все, стараємося задовольнити їхні потреби. Загалом везуть понад 2 тонни допомоги оборонцям. Це 43-я поїздка волонтерів від початку повномасштабного вторгнення, каже Володимир Морозов. Ми працюємо за рахунок тих пожертв, які нам дають люди, які допомагають нам. Повезе допомогу на Донеччину і волонтерка Анна Заніздра. Каже, захисникам важлива її моральна підтримка. Вони всі такі хороші, всі наші. Тобто вони мені дали позивний «Обіймашка». Ну, ти їх коли обнімаєш, чесно, ними трясе. Вони не то, що до них приїхали волонтери, хоча б маленька частинка любові тої привезти, обійняти їх, побалакати, ну, поспілкуватися з ними. До Бахмута вантаж прибуде завтра. Допомогу розділять між кількома підрозділами захисників. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.